Цими вихідними відбулася світова прем'єра нових мисливців на привидів. А тепер підоспіли і перші рецензії. Не дивлячись на шквал критики, яка передувала появі жіночої версії, вони здебільшого позитивні. Чи цікаво серед тих, кому все ж не сподобалось нове творіння Пола Фейга, переважно жінки? А якими будуть відгуки про нового Джейсона Борна, і ще треба дізнатись. Спершу – червоний килим. Я знаю, хто я. Кіномани теж вже 14 років чудово знають, хто він такий. Цього року світ побачить п'ята частина пригод агента ЦРУ Джейсона Борна. Мет Деймон повернувся до своєї хрестоматійної ролі. Ще й давню подружку Джулію Стайлз прихопив. Знайшлось місце і для нових облич. До касту приєднались Томмі Лі Джонс, Венсан Касель і Алісія Вікандер. Перш ніж 27 липня стрічка відправиться у широкий прокат, актори мандрують світом у рамках промокампанії. Цього разу вони завітали до міста, якому дісталось від Борна найбільше, адже саме у столиці Великої Британії проходила основна частина зйомок. Сотні мешканців Лондона зібралися, аби побачити на власні очі голівудських зірок. За чоловічу половину касту цього вечора відбувався лише Деймон. Але він не розчарував прихильників, роздавав автографи та залюбки фотографувався з усіма охочими. Не обділив увагою кіноманів і режисер Пол Грінграс. А от об'єктиви папараці були здебільшого прикуті до Стайлз. Для актриси це перша велика роль за декілька років. Її партнерка Вікандер, навпаки, наразі ласий шматочок для кінобосів. Одразу по завершенні промо-кампанії Борна оскароносна знаменитість відправиться на знімальний майданчик ребуту Лари Крофт, про що з радістю розповідає журналіста, а також про співпрацю із Метом. Зробити такий фільм, декілька місяців на зйомках, він працює кожного дня фізично. Він працював більше за інших, але все одно він хлопець із найбільшою посмішкою. Може, Деймон і дарував усім на майданчику свою посмішку, але у глибині душі зйомки дались актору дуже непросто. Особливо, якщо порівнювати з попереднім досвідом. Мені було 29, коли я знімався у першому. Усе в житті було легше. 45 – інша історія. А ще поділився болісними спогадами про дієту, якої мав дотримуватись під час підготовки до зйомок. Мовляв, фізичні навантаження – ніщо, порівняно з відразу до овочів та курки, які складали його щоденний раціон. Чи зважиться Мет на такий досвід ще раз – невідомо. Але в тому, що історія Джейсона Борна була варта того, щоб знову її розповісти, не сумнівається ні хвилини. Тож тепер слово за глядачами.